Любий Діду Морозе. Це я, Сергій. Оляна. Дмитрій. Алекс. Дмитро. Вікторія. Олександр. Михайло. Сподіваюся, ти мене пам'ятаєш. Я так давно не писала тобі. Ти ж знаєш, які заклопотані ці дорослі. Займаємось своїми важливими справами, все нам ніколи. От і я. Спочатку багато вчився. Тепер маю важливу роботу в Укрексімбанку. Цього року у мене є що тобі розказати. Тільки послухай. Ексім знову став прибутковим. Так-так, банк вже заробив більше 2 мільярдів гривень, а далі тільки більше. Наглядова рада запровадила та щоденно розвиває та вдосконалює принципи корпоративного управління. Впевнено та з великим ентузіазмом. Успішно виконуємо стратегію розвитку банку, схвалену акціонером. Наростило фінансування українських підприємств на більш ніж 25 мільярдів гривень. Разом з нашими міжнародними партнерами, уявляєш, лишень за 21 рік домовились про збільшення лімітів на 145 мільйонів доларів. Світовий банк – цілих 100. Європейський інвестиційний – додаткові 20. І про схід ми також не забули. Saudi Exim – ще 25. На будівництво сотень кілометрів доріг зробили крутезний консорціум з українськими банками. А це ще майже 400 мільйонів доларів. Не забули і про муніципалітети та комунальні підприємства. Десятки угод, 3 мільярди гривень на поліпшення в першу чергу інфраструктури місцевих громад. Для зручності улюблених клієнтів запровадили електронний документообіг, розширили функціонал мобільного застосунку для приватних клієнтів EnterExim та запустили застосунок iFOPS для юридичних осіб. І, звісно, інтеграцію з системами BankID NBU та Дія. Їй не дуже хороше. Банк досі має недобросовісних позичальників. Ми боремося, ходимо до судів, продаємо права вимоги та заставу. Сам бачиш, сила селена всього змінилася відтоді, як я попросила в тебе кота. В наступному році в мене є для тебе декілька прохань. Я дуже хочу, аби кредитний портфель банку збільшився, а частка непрацюючих кредитів знизилась. І долар по 8. Так, вибач, дідусю, долар по 8. А може і по 5. А якщо серйозно, дуже хочу, щоб ніщо не завадило виконанню амбіційних цілей та стратегії банку. Я думаю, що наша діяльність у 2021 році – це лише початок. Адже за підтримки банку вже будуються мости, аеропорти та інші інфраструктурні об'єкти. Та готується до старту космічний супутник. І головне – хочу, щоб в Україні був мир, злагода та процвітання. Дідусю, обіцяю тобі, що і далі буду багато і старанно працювати. Мотивувати свою команду та пишатися нашими досягненнями. Тобі не буде соромно за мене, чесно. А вам бажаємо стабільних прибутків та вигідних угод. Все буде Ексім. З Новим роком та Різдвом Христовим!